Доброго ранку, Юлія Андріївна. Знаєте, з цими зйомками з самого ранку? З гриднів у вас. Гридень прийшов. Які у вас плани сьогодні? Нічого не робить. А помідори, ти ж казала? А помідори хай собі ростуть. Ми їх посадили, а далі все за ними. Не вірте, оце мені зранку помідори померзли. І до одного місця їй, що я захворів. Похворіти взагалі не дають. Гридень, нікого не воно, помідори. Рух то життя і здоров'я, так що давай, рухайся. Гриди. Ти признайся народу, що ти мене заганяєш на плантацію помідору, так? Да? Та говори, говори, давай. Треба бути ближче до природи, єднати з природою. Природа дає сили, здоров'я, натхнення, настрій нам. Ну, я з цим згоден, а похворіти можна трошки? Похворієш колись. На тому світі, так? Да? Ну, гридень. А ми традиційно день починаємо в Софіївці. До гри готуємося, бо у нас гридень. Опа! Отакий у нас гридень починається. Отакий гридень. Що там сьогодні? УТК Профіспорт. Да? Точно. Точно. УТК переможе. Гридень сьогодні. Всім розказую про гридень. Всі знають. Не кажіть потім, що не попереджали. Ну, бачите, навіть кінь задумався. І зараз на Профіспорт. На матч УТК Профіспорт рване. То розказують, потім ми не знали. Поки всі очікують УТК Профіспорт, я в тому числі. А у нас тут таке от шаленство дитячого футболу поряд. Зайдемо зараз. Ну ось у нас Зоря 75, розвиваюча футбольна школа Олександра Казанюка. І ось такі пристрасті. А ось так в мене хліб підкрадають, молоду порость нашу, то серце наливається такою радістю, що є майбутнє нашої держави. І нехай Бог после на нашу Україну ангела-хранителя. А я зичу учасникам цього турніру м'яч круглий, нехай переможе. Футбол канала взагалі. Я вам постарався донести вчора. Сказав, як ви це почули, покаже тільки час. Не буду акцентувати увагу на минулі гри, ми самі розуміємо, як ми її зіграли і що мене так робили. Сьогодні проти спорту. Минулорічний чемпіон. Коротка характеристика. Thank you.
Смачного, пан Євген. Дякую. Добрий день. Ви готові до гри? Я не готовий до гри. Хоч би хлопці були готові. Тебе гекає, грає! Кажи. Ти що скажи? Там все сказано. На табло. Oh!
Що, після карбона зробили висновки? Так. На сезон думаю, так, будемо рвати. А ось з нашими гравцями юні болівальники знімкуються зразу під час гри. Це прохід по флангу від Дудника. Ще один пішов прорив по цьому флангу. Там як медом помащено. Не дали з кутового забити. Зараз би гвоздя забив би, блядь. І цей пішов на той фланг. Женя, цей теж по цьому флангу? Цей теж на цей фланг? Красавця. Олександр Федорович, вітаю з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Профіспорт». В принципі, результатом задоволені, перемога впевнена. Саме головне, що оговталися від прикрої поразки в минулому турі від «Карбона». І, в принципі, хлопці це зрозуміли десь, і кожен віднісся вже по-іншому. Забили свої моменти, виграли, в принципі. Після матчу з «Карбоном» аналізували помилки, робили висновки, яка от робота над помилками була? В принципі, ми отримали два голи на власних помилках, на таких, якби, можна сказати, дитячих. І сказати, що там щось було розбирати, розібрали тільки ці епізоди. Зробили, якби, висновки. Саме головне – концентрація. Десь ми її в тому турі загубили, сьогодні вона була на полі. Там були епізоди і в суперника непогані, але я гадаю, що виграли заслужено. Хлопці молодці. Дякую, Федорович. Віталій, не можу вас привітати, тому що навряд чи результат радує. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Профіспорт». Доброго дня. В першу чергу хочу привітати наші Збройні Сили за те, що дали таку змогу сьогодні зіграти без тривог. І взагалі, що на сьогоднішній день ми можемо проводити чемпіонат Defender Ліга. Не тільки Defender Ліга, і районні чемпіонати, дякуючи Збройним Силам України. Що касається гри, хочу сказати одне. Сьогодні не було команди, сьогодні просто були спостерігачі матчу. Не зрозуміло чому, зараз будемо розбиратися, робити всі висновки, чому сьогодні просто стояли, а не грали в футбол. Не задоволений ні грою, ні командою, результатом взагалі мовчу. Команді суперника дякую за те, що дали діючому чемпіону
задуматися в подальшому, як потрібно поводити їх. Віталій, дякую за інтерв'ю. Дякую. Казав дома, провір, дай йому на груди, прийме, не прийме. Зараз я прийму на груди, там тільки той був. Так, Олександр Михайлович, це вам сигналі, щоб він почали, так? Так. Сучасна європейська українська сім'я. Жінка на сьомому місяці беременності, два місяці до родів. Бачиш, що чоловік мучиться без сексу. Каже, слухай, Коля, ну що ти мучишся? Каже, на ось тобі 1000 гривень, біжи, візьми собі проститутку і цю оскому збий. О, ну свої ці, ти що мені довіряєш? Да, я тобі довіряю, я, ну, бере він цю 1000 гривень, виходить із двору, тут сусідка, кума Зіна. Коля, ти куди? А каже, жінка дала 1000 гривень, каже, біжи проститутку зніми, бо ж сексу в нас вже ж нема, вона ж, ти ж розумієш, вагітна. А на що ж тобі далеко йти, той публічний дом? Давай мені ці 1000 гривень, та й все. Ну, зробили своє діло, через час чоловік вертається. Жінка каже, як, за час ти вспів у публічний дом і цей? Та ні, каже, я в публічний не ходив. Каже, кума Зіна, все, каже, мене обслужила за 1000, а вона, от сука. Каже, коли вона була вагітна, я її чоловіка безплатно обслуговувала. Юра, питаю. Що ти мене спитав? Що спитав? Як наші спори попали, як тобі ці футболки? В Аргентину, як вона уїхала в Аргентину, да, туалетна, та, ну, то, понимаєш? Туалетна допомога, то вона все пішла в діло. Це хто забувся про парі на чемпіонаті світу. Зараз ми з цією людиною ще про чемпіонат Європи поговоримо. І, до речі, футболочка у мене в руках є. Юра, кому ти віриш? Навіть він повірив мені, що це все поїхало. Я все. Думав вже прямо. А цей пів, який там рік, думав, що нас дивляться в Аргентині. Всі діла. Ну, Фейсбук, думаю, мало не можна. Да. Та нас максимум в Умані, в Уманському районі. Короче, розвів мене. Акілаха, так? Ні, ну здорово було. А то він вже в Одесі, здорово. Думав, це все, всі діла по Одесі. Футболка хочеться аргентинська? Так, да, зараз будемо знімати. Все. Ну, я вже малого буду далі розмовитися. Ти вже знімаєш чи що? Я вже знімаю, то сам процес. Можна говорити, так? Да, так, говори. Коротше, Женя, ось ця славна футболка. Все на спині. Аргентина. Аргентина, все на спині маєш читати. Переводчиком. Кампіони з Дель Монде. Твій тато недаром тут оце програв цінний приз. О, так що, це, Женя, дивися, Месі перед тобою, а того, що по телевізору показують, то китайська підділка. Ну що, отак Гридень і закінчується. Де почали, там і закінчили.